Результати саміту миру у швейцарському Бюргенштоті перекреслили так звані «мирні пропозиції» щодо війни в Україні, які озвучив Володимир Путін. Таку заяву зробив помічник російського диктатора Юрій Ушаков у понеділок, 17 червня. Учасники Бюргенштока, хотіли вони цього чи не хотіли, були змушені враховувати наші пропозиції, висунуті напередодні. Як ви знаєте, багато хто прогнозовано відразу відмахнувся від цих пропозицій. Але дехто задумався над нашим варіантом, сказав він журналістам, на думку Ушакова. Пропозиція Путіна – реальна можливість домовитися про умови невідновлення конфлікту, але підсумки швейцарської конференції перекреслили її. У нього поцікавилися, чи готова Росія взяти участь у наступній подібній конференції у разі, якщо її запросять, я не знаю, в якій формі буде проведено конференцію. Але це – визнання того, що вони зібралися даремно. Що обговорювати конфлікт без учасника з іншого боку? Одностороннє обговорення, підтримка позиції однієї країни ні до чого не призводить, тим більше ця підтримка не має універсального характеру, зазначив Ушаков. Нагадаємо, 15-16 червня у Швейцарії відбувся саміт миру, організований Україною. Президент Володимир Зеленський заявив, що саміт може мати практичні кроки на шляху до миру, за його словами, до наступного саміту миру минуть місяці, а не роки до проведення наступного саміту. Там вже очікуються представники Росії. Деякі країни вже висловили свою зацікавленість у його проведенні.